Безпека мешканців – попри все. Головне гасло під час карантину. Саме тому за ініціативи Ужгородської міської ради організовано щоденну дезінфекцію в місті та на прилеглих вулицях. На виконання розпорядження міського голови рекомендації проти комісії з техногенної та екологічної безпеки департамент міського господарства звернувся до підрядних організацій з приводу проведення дезінфекції на закріплених територіях. Напередодні вже проведено дезінфекцію дитячих спортивних майданчиків в межах парків міста. Сьогодні проводиться товариство АВА місць загального користування в історичному центрі міста. На пішохідному мості Київські, Православні та Слов'янські набережних дезінфікують загальнодоступні місця – лавочки, сквери, поручні мостів, поручні перил та смітники. Щоб люди не отримали якусь заразу. Дезінфікують щільно та якісно, щоб нічого не пропустити. Для цього комунальникам видали спеціальні засоби, щоб знищити інфекції, каже директорка відділу прибирань. Така обробка проходитиме щоденно. Протягом карантину. Чим саме щоденно обробляєте? Дезінфікуючими засобами на основі хлору. Крім центральної частини міста, дезінфекція буде й на прилеглих вулицях спальних районів. Самі ж ужгородці тільки за таку ініціативу. Дуже хороша ініціатива. Дуже я підтримую, не знаю. Я сама і біля свого двора, чужі двірі, все буквально. Якщо вже немає дезінфекту, то я беру хлорку, цей домесус розбавляю таким файним розтвором. Все буквально, звісно. Я думаю, це хороша ініціатива, все-таки як здоров'я простих громадян – це набагато важливіше. Правильне рішення. Обробка загальнодоступних місць відбуватиметься по кілька годин на день. Також міська рада пропонує приєднатись головам ОСББ та всім небайдужим до дезінфекції під'їздів та прибудинкових територій.